Білорусь, котре в центрі міжнародного скандалу, силовики знову спробували силоміць доправити людину у Мінськ. Цього разу з Токіо спортсменку олімпійської збірної, яка дозволила собі публічну критику тренерів. Як легкоатлетці Христині Тимановській удалося уникнути примусового вивезення, розповість Ганна Гороженко. Не за політику, а через спорт. Христина Тимановська виклала у соцмережі лише одне відео, в якому розкритикувала дії чиновників із Федерації Олімпійського комітету Білорусі. Адже її змушували замість коротких дистанцій узяти участь у зовсім іншій дисципліні – естафеті. Відмова спортсменки викликала обурення на білоруських телеканалах. Ну, теперь поговорим о неприятном и даже не побоюсь этого слова мерзком поступке. Случился скандал с одной из белорусских спортсменок. Двух наших спринтерш не пустили к соревнованиям из-за нехватки допинг-проб. Тренеры решили заявить в эстафету Кристину Тимановскую, которая накануне провалила свою коронную дистанцию. Показала себя абсолютно не готовой к играм, зато оказалась готова молоть языком. Дівчина свої дописи видалила, однак на цьому історія не закінчилася. Її силоміць спробували вивезти із Токіо. Я прошу Міжнародний олімпійський комітет допомоги. На мене було вказано давлення і мене намагаються вивезти із країни без моєго согласия. Відразу ж по тому в мережі оприлюднили звернення представників білоруської опозиції. Кристина Тимановська виступила з критикою національної збірної в зв'язку з порушенням правил і процедур участия спортсменів в Олимпийских играх. Лично указанием Лукашенко принято решение ее эвакуировать, вывести за пределы Токио, вернуть в Беларусь. Ее будут сопровождать три человека спортивного телосложения. Дівчині вдалося вирватись із поля зору супутників зі спецслужб і звернутися до поліцейського. Це кадри, які зафільмувала сама Христина. Вся эта ситуация началась после того, как Тимановскую по провластным и пропагандистским каналам прогнали. Там по ней такой разнос был серьезный, поэтому это был очень серьезный сигнал, что ей в Беларуси угрожает вообще опасность. То есть после этого она уже приняла решение, то есть она уже как бы забеспокоилась. Наразі Христина Тимановська перебуває у посольстві Польщі в Японії. Вона збирається просити політичного притулку. Чоловік Христини, теж спортсмен, виїхав із Білорусі до Києва. Про це кажуть спортивні журналісти. Зараз наш головний обов'язок у цій справі – подбати про цю спортсменку. Ми спілкувалися з нею вчора. Ми впевнилися, що вона тепер у безпечному місці під охороною. Японців настільки шокувала ситуація довкола легкоатлетки, що вони не могли лишитися осторонь. Ця адвокатка в перші години після оприлюднення інформації навідалася до білоруски. Я почула новини про цю спортсменку і прийшла надати свої послуги як адвокатка. Я допоможу їй з оформленням документів. Долею Тимановської опікується прем'єр-міністр Японії. Свою підтримку їй висловлюють уряди Польщі, Чехії, Литви та інших європейських країн. Ганна Гороженко, програма «Вікна», СТБ.